здесь у нас находится комната, где персонал перед тем, как пройти в красную зону, переодевается в специальные одноразовые защитные костюмы, полностью одевается. И после этого у нас начинается красная зона, непосредственно палаты полностью. После того, как врач или медперсонал прошелся по отделению, он выходит сюда, переодевается, снимает полностью все защитное обмундирование, выбрасывает специальный бак и выходит в чистую зону. У Запорізькій 5-й міській лікарні ковідне відділення розгорнули у Торакальному. Його пристосували для лікування інфікованих хворих згідно з вимогами Національної служби здоров'я України, каже директор медзакладу Дмитро Івченко. На зараз повністю всі 100 ліжок під ковід зайняті, а також ще 15 реанімаційних ліжок. Скільки вас ШВЛів? Для повністю забезпечено реанімаційне ліжко 15. Зараз повністю ми надаємо кисневу підтримку хворим. Більшість хворих не вакциновано. Лікарня не специфічна для лікування таких хвороб, як інфекційні. Тому трохи умови інші, але вони розгорнули правильно, щоб окремити на чисті грязні зони. Тому працювати вони повинні відповідно до інфекційних захворювань. 150 лікарів, які працюють у ковідному відділенні, розділені на бригади і працюють позмінно. Всі – штатні працівники лікарні. Я планова анестезіолог торакального відділення. І коли у нас постало питання запровадження ковідного відділення, я вирішила залишитися тут. Тому що тут мої хворі, палати, все для мене звичне. Ось сестра нашого маніпуляційного відділення, також наша. Лікарі-хірурги, медсестри і медбрати – всі наші. За словами директора лікарні Дмитра Івченка, більшість хворих у відділенні не вакцинована. Ті, які вакциновані, у них перебіг хвороби як протікає? Як правило, дуже легше, і ми їх швидко виписуємо. То зараз дельта. Чи є якісь симптоми специфічні, які, наприклад, не були раніше під час минулої? На жаль, вони загальні. І для того виду. Ну, а от кажуть, що там довше термін одужання. Це правда? Це так. Ну, це ж не симптоми, з якими вони поступають. Це так. І довше, і дуже тяжкий перебіг. Перших пацієнтів, які одужали, з ковідного відділення почали виписувати, сказав Дмитро Івченко. Ми недавно почали класти, тому виписка почалась сьогодні і десь кілька вчора. Ситуація з захворюваністю на COVID-19 у Запоріжжі залишається важкою, каже секретар міської ради Анатолій Куртєв. За його словами, у разі необхідності додаткові ліжка для інфікованих відкриватимуть саме у 5-й лікарні. Є резерв, тому будемо відкривати за потребою. І дійсно ще будемо залучати бюджет міський для того, якщо ми не зможемо виплатити на достойному рівні заробітну плату, будемо компенсувати за рахунок місцевого бюджету. Медичні працівники там в рамках реформування, оптимізації, ні одна людина з медичною освітою не буде звільнена. Якщо і буде йти оптимізація, вона буде йти за рахунок обслуговуючого персоналу. Нагадаємо, зараз у медзакладі триває реконструкція приймально-діагностичного відділення за програмою «Велике будівництво». Завершити її планують до кінця року, сказав директор лікарні Дмитро Івченко. Кошти на капітальний ремонт та придбання медичного обладнання виділені співфінансуванням із державного та міського бюджетів. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.